Сьогодні у програмі звільнення заручників, захоплення терористів та реагування на провокації. Українські правоохоронці провели масштабні тактичні навчання. На службу з комфортом. Мобільний вольєр для чотирилапих помічників. В Україну за подарунками. Різдвяні пригоди французів на Галичині. Понад 1000 силовиків та 100 одиниць техніки цілих 4 дні на тренувальній базі під Києвом гартували свої вміння підрозділи системи внутрішніх справ – поліція, прикордонники, нацгвардійці та рятувальники. Такі тактичні навчання – найбільші за останні роки. Причому сценарій розробили з урахуванням минулорічних подій в Україні. Найрезонансніші – блокування автошляхів та пунктів пропуску, а також спроби мінування публічних місць. Ситуації моделювали, зважаючи на можливі загрози. Зокрема, правоохоронці навчались звільняти заручників, знешкоджувати терористів та попереджувати техногенні катастрофи. Не забули організатори про змагальність, адже відчуття команди – не останній чинник у роботі цих молодих людей. Учасники демонстрували вогневу підготовку і навички з тактичної медицини. А ще долали смугу перешкод та показували вміння орієнтуватись на місцевості. Сьогодні у вас унікальна можливість свій досвід, свій вишкіл показати на цих змаганнях. Головні критерії – швидкість та якість. У реальній ситуації часу на роздуми не буде. Від цього залежатиме життя правоохоронців та тих, кого вони повинні захищати. Хто буде приймати рішення? Щоб завжди пам'ятали, що за кожним рішенням є безпека підлеглих, є безпека громадян. Невідчутний для людського носа запах контрабанди без проблем вловлюють службові собаки. А полювати на той запах часто доводиться на віддалених ділянках кордону. І дістатись туди непросто. Тож правоохоронці потурбувалися, аби трансфер для їхніх помічників був максимально комфортним. Так з'явився спеціальний кінологічний комплекс. Конструкцію розмістили у причепі. Стіни добряче утеплили, тепер у мороз хвіст та лапи не мерзнуть. А підлога без проблем витримає спроби наточити об неї кігті чи перевірити міцність на зуб. У такому будинку на колесах перевозитимуть і собачий багаж, провізію, посуд, аптечку, засоби захисту та інструменти. У місці призначення знадобляться декілька пар рук та всього година часу. І вуаля, апартаменти готові. Собаки можуть відпочивати у власному мотелі або ж гуляти на повітрі. Звісно, у вільний від служби час. А от на службі зайнятися їм є чим. І минулорічна статистика тому підтвердження. Службові собаки в 2018 році затримали 460 правопорушників та більше 200 кілограм наркотичних речовин. Контрабанда, яку винюхали чотирилапі, оцінюється у майже 70 мільйонів гривень. Так, за їх допомогою 65% наркотиків та 75% вихових речовин було виявлено на державному кордоні. Марихуана у паливному баку, опію у порозі автомобіля, кокаїн у обшивці валізи, автомати з гранатами у багажі, тютюн у паливних брикетах. Немає значення, де, що і як маскували зловмисники. Непідкупний експерт зводив їхні зусилля на нівець. Ми не можемо говорити, це виявив саме собака. Виявляє кінологічна команда, кінолог з собакою. Завдання кінолога у цьому тандемі не менш відповідальне. Він повинен вміти розрізнити саме той момент, коли собака чим зацікавився. Ось такий симбіоз цікавості песика та пильності прикордонника часто завершується переконливими здобутками. Дивіться далі. В Україну за подарунками. Різдвяні пригоди французів на Галичині. Позашляховики з кримінальним минулим. Як реабілітувати конфісковані автівки порушників кордону. Все для коханого онука. На кордоні з Росією знайшли чарівне зілля. Ну, майже чарівне. Якщо для багатьох українців Різдво у Парижі – це казкова мрія, то деякі французи, навпаки, шукають нових вражень деінде. І знаходять. В той час, коли на теренах їхньої батьківщини вирували протести жовтих жилетів, ці молоді люди вирішили, що непогано було б подбати про різдвяні подарунки. Чому обрали поїхати на шопінг-тур саме в Україну, достеменно невідомо. Однак невдовзі автомобіль з двома мандрівниками перетнув український кордон і опинився на Галичині. Гадаєте, хлопці вирішили прогулятись стародавніми вулицями Львова, випити філіжанку кави та пошукати сувеніри для друзів?
А от і ні. Вони одразу ж кинулися скуповувати сигарети, причому у великій кількості. Чудові сувеніри. Приятелі будуть у захваті. От тільки товару придбали значно більше, ніж дозволено вивозити. Майже 1500 пачок. Як же вчинити? Їхати до кордону, а там як карта ляже. Google-карта лягла прямісінько через село Сянки на Львівщині. Звідси до кордону з Польщею палицею докинути. Залишивши автомобіль неподалік, французи сміливо вирушили в дорогу. Щоправда, недалеко. Вочевидь, зустрічі з прикордонниками у програму подорожі не входила. Врешті іноземці стали вимушеними гостями зелених беретів. Тож про нікотинові подарунки їм тепер доведеться забути. Швидкі, потужні, стильні. Вони роблять наше життя комфортнішим, а нас самих впевненими у власних силах. Та залізні коні можуть бути і джерелом злочинних прибутків, і чималих. Причому дуже часто про це стає відомо саме на кордоні. Наприклад, ось цей автомобіль вкрали ще новеньким у 2015 році. Він знайшовся за кілька років у пункті пропуску Кучурган на молдовській ділянці українського кордону. Під час перевірки залізного коня спрацювала база даних Інтерполу. А цей престижний позашляховик вкрали аж у Норвегії. І якби не глобальна мережа, він і досі б долав кілометри українськими дорогами. Як бачимо, важливий чинник у пошуку викрадених автівок – максимальний доступ до інформації. Сьогодні до баз Інтерполу підключено близько 160 українських перепускних пунктів. А загалом у 2018 році прикордонники затримали майже 200 викрадених авто, власники яких навіть не здогадувалися про долю своїх ластівочок. Та автокрадії не єдина проблема прикордонників. За допомогою умілих рук машину можна перетворити на чудовий контейнер для контрабанди. Набір інструментів, трохи фантазії і, будь ласка, от вам сховок для бурштину. Сюди, до речі, влізло аж 1500 кілограмів коштовного каменю. А ось так шпигують свого чотириколісного друга цигарками. Чи не лусне? У конструктивних порожнинах цього престижного позашляховика знайшли аж 26 кілограмів героїну та опію. Таких тюнінгованих машин за минулий рік лише прикордонники назбирали понад 300. За законом усі вони підлягають конфіскації. І що ж далі? Можливо, ці речові докази ще б довго припадали снігом на околицях Львова. Та є гарна новина. Відтепер вони можуть спокутувати гріхи своїх колишніх власників. Ну, вони до нас попали з кордону безпосередньо. Так, за порушення митних правил, очевидно. Частину конфіскованих машин тепер передадуть підрозділам, які несуть службу в зоні проведення операції об'єднаних сил. В основній своїй масі, наголошую, 90% ці машини мають поїхати безпосередньо в зону ООС. Так, за останні 3 місяці військовим відправили майже 30 вилучених на кордоні автомобілів. Звичайно, не всі вони в ідеальному стані, але все одно це краща доля, аніж тихо і ржавіти на штрафмайданчиках. Сьогодні існують сотні способів перевести контрабанду – від хитромудрих схованок до залучення потайбічних сил. Але сховатись за поважний вік – то вже вищий пілотаж. На дідуся ніхто не подумає. Можливо, так вважав 80-річний громадянин України, захопившись контрабандою. Чи то грошей бракувало, чи нудьгував на пенсії. Сідаючи на потяг Харків-Москва, чоловік був упевнений – до пасажира такого поважного віку у прикордонників питань не буде. Однак разом із ними до вагона завітав службовий собака. Знехтувавши правилами етикету, пес без усякої поваги обгавкав багаж літнього пасажира, в якому знайшли цілих 5 кілограмів макової соломки. Це ж навіщо стільки? Не повірите, за словами Аксакала, наркосировину він віз у Росію як подарунок для онука-фармацевта. Нащадку той мак нібито потрібен винятково для наукових досліджень. Як вам версія? Прикордонники теж не повірили. Тепер наркокур'єру світить до 3 років ув'язнення. А чи будуть поблажливі до дідуся судді з огляду на поважний вік? То вже питання до Феміди. У наступній програмі – бурштиновий круїз, найпопулярніші схованки для контрабанди сонячного каменю. Африканці в зимових Карпатах, як прикордонники нелегалів врятували.